Збільшене фінансування та нові послуги Дніпропетровщині за програмою медичних гарантій з держбюджету виділили майже 15 мільярдів гривень. Це вдвічі більше, ніж минулого року. Програма включає 38 пакетів послуг, на які лікарні отримують фінансування від держави. Це означає, що для пацієнтів вони будуть безоплатні. Цього року додалися ще два нові пакети послуг. Це хірургічні операції в умовах стаціонару, тобто пацієнт повертається додому в день проведення саме операції, і меддопомога в умовах поширення інфекційних захворювань, епідемій та надзвичайних ситуацій. Цей пакет забезпечить стабільність роботи інфекційних відділень лікарень. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.